А що стосується люстрації, я свою точку зору, не тільки свою точку зору, але й правників, які сьогодні працюють в Генеральній прокуратурі, ми спрямували відповідного листа до адміністрації президента і свою точку зору з цього приводу висловили. Закон, який сьогодні прийнятий Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради і погоджений з прем'єр-міністром, направлений до адміністрації президента, він в багатьох своїх випадках не відповідає Конституції України і не відповідає вимогам міжнародного законодавства. Ми під цей закон підпадає близько 1 мільйона громадян, і це порушується принцип індивідуальної відповідальності. Якщо цей закон вступить в силу, ми породимо велику кількість звернень в суди, в тому числі в Європейський суд з прав людини, і це викличе, уявіть собі, коли людину звільняють, на його місце призначається інша людина, а потім він поновлюється судом, приходить, давайте мені роботу, а там уже працює інша людина, це може викликати деякий хаос в організації роботи.